Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні ми знову зібралися перед Божим Словом, щоб ділитися обітницями, які ми знаходимо у Святому Письмі. Я радий почати із найдовшого з усіх псалмів – 118-го. У ньому висвітлюється значення Божого закону, який діє у житті людини, коли стає її особистим откровенням. Як молодому зберегти чистим свій шлях? Лише дотриманням твоїх слів. Я заховав твої слова у своєму серці, щоб не згрішити мені проти тебе. Дорогою твоїх свідчень я зрадів, наче всім багатством. Адже твої свідчення – повчання для мене, а твої настанови – радники мої. Моя душа прилипла до землі. Оживи мене згідно зі своїм словом. Поникла від виснаження моя душа. Зміцни мене своїми словами. Я ходив по просторах, бо шукав твоїх заповідей. Твої настанови були для мене, немов пісня, на місці мого поселення. Твоєю заповіддю ти зробив мене мудрішим за моїх ворогів, тож вона навіки моя. Ясність твоїх слів освітить, настановить немовлят. Радітиму твоїм словам, як той, що натрапив на велику здобич. Друзі, нехай Псалом 118-й стане для нас нагадуванням про величність та значення Божого Слова у нашому житті. І нехай ми завжди шукаємо мудрості та відданості у вивченні і дотриманні заповідей Господа. Амінь.